зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перепочувалося і не закінчувалось, і кожного разу повітря засвічувалось, з очей виганяючи немичі сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти. Всі говорили, що вона була відьмою, всі вірили у духів та у вічне спасіння. Жінки збивались на печальне голосіння. Всі говорили, що вона була закохана, що пам'ять про неї якимось глибоко захована. З усіх коханців не залишило жодного. Хто її убив, питали один одного. Хто її любив, хто не міг її пробачити, хто її убив на останньому побаченні, хто озвався голосом у замкнутому просторі, хто їх сховав у цьому чортовому озері. Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перепочувалося і не закінчувалось, і кожного разу повітря засвічувалось, з очей виганяючи немичі сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти. Бачити, як ти видихаєш повітря, далі сумніватися, далі не вірити, далі ненавидіти, далі мовчати, під вікнами твоїми залишаючись лежати. Шкіра твоя, що ніколи не остудиться, я так і не звик до твоєї відсутності, я так і не вжився з твоєю неуважністю, з нахистю твоєю, жагою і несправжністю, співи твої, від яких робилось тепло, голос твій, що нагадував про пекло, спогади твої, що завжди лишились темними, дихання твоє, що робило з мене демона, серце твоє поруйноване лежами, ліжко, в якому ми разом лежали, страсті Христові, що насправді ще бувають. З такою любові жінок і убивають. Коли їх відспівували, відстрілювали і хором підспівували, ніби життя кримінальних ангелів, вичитували з церковних євангелів, переповідали їхню історію, темну, спотворену і нескорену, переписану, недоговорену, ними самими вкотре повторену. І кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалося і не закінчувалось, і кожного разу повітря засвічувалось, з очей виганяючи найменше сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти.